Привіт, вітаю в ще одному відео про глину. Я вибачаюся, якщо вам набридло, в мене руки не доходять робити щось інше. Я хочу спланувати зробити щось з інших матеріалів, якихось, а руки самі до глини тягнуться. У мене ще є нитки для того, щоб щось зв'язати, ще є валяння, що це правильно українською. Коротше, наступне відео обіцяю буде не про глину, сподіваюся. Сьогодні ми робимо тарілки з аніме, як називається, «Токійські месники». Я його подивилася, і я просто помішана на ньому трошечки, може навіть не трошечки. Я додивилася другий сезон, і там ще скоро буде виходити третій, ну як скоро, в наступному році. Тому я не витримала і прочитала мангу до кінця, що буває дуже-дуже рідко. Я взагалі не дуже її читаю, тому те, що я дочитала її до кінця, це ознака того, що мені прям дуже сподобалось. Я прочитала всі манги, які ще спін-оффи від оригінальної історії. Зараз буду дивитися лайф-екшн кіно. Коротше, я хочу все. Тому я вирішила ще й зробити тарілочки з цим аніме, так що ось так. Якщо хтось дивився, пишіть в коментарях, як вам. Це аніме не для всіх, я думаю, то воно таке трошечки більше крові там, ніж може хотілося б. Але я не знаю, мені щось воно прям дуже запало. В нашій сьогоднішній колекції буде 4 тарілочки. Перша в мене буде з сценою з манги. Я обожнюю цю сцену. Я коли її прочитала, мало не виплюнула з рота все, що в мене було, тому що було дуже смішно, дуже душевно, так трошечки сумно навіть. Я не думаю, що це спойлер, тому розкажу. Це просто, значить, аніме про генги в Японії. Деякі хлопці відділилися від основного генгу і вирішили створити свій. І один з них намалював їм футболки, типу форму, і запропонував назву генгу Thousand Winters, тобто тисяча зим, і намалював такого котика в сніжинці, типу, і всім іншим воно дуже не сподобалось, якщо так м'яко сказати. Я подумала, що можна зробити форму, типу, зірки, але спочатку я думаю, блін, ні. Це буде дуже важко зробити, я не хочу. Але потім думаю, блін, ну треба, напевно. Якщо я вже вирішила, якщо в мене ця форма в голові є, спробую зробити. Це зайняло часу більше, ніж я хотіла би. І виглядає, коли це в фінальному варіанті показуєш, наче, блін, це ти на це витратила купу часу стільки. Це не виглядає важко зробити. Але через те, що треба все приклеювати окремо буквально ці борти, і чекати, поки воно все висохне. Коротше, тяжкувато було робити цю форму. Я б навіть сказала, що це одна з найскладніших тарілок, які я робила, незважаючи на те, що в мене були тарілки, які виглядають набагато складніше, типу там, де є якісь фігурки є і все таке. Наша друга тарілочка – це таке сердечко, в якому я хотіла намалювати головного персонажа, який плаче, але в чібі-форматі. І підпис такий «Cry Baby Hero», тому що його так називали на протязі всього аніме. Мені здалося, що можна зробити прикольну естетичну таку різнокольорову тарілочку. Тут найскладніше було, звісно, намалювати персонажа і написати текст. Я через те, що я боялася все це робити, я відкладала це малювання, я не знаю скільки, десь півмісяця, може навіть більше. Я просто думала про те, що мені треба почати, я думаю, ні, я не хочу, тому що там треба, окрім того, що намалювати обличчя нормально, треба ще ввести це все чорним, а це в мене зазвичай найбільша проблема, тому що якщо щось піде не так, то це дуже багато проблем буде, а намалювати рівну, тонесеньку, чітку лінію, це складно. Складніше, ніж може здаватися. Але все ж таки я нарешті вирішилася, і в принципі я, напевно, задоволена результатом. Могло б бути краще, я думаю. Особливо текст в мене трошечки косенький, може. І сердечко, насправді, теж трошечки косеньке, напевно, мені здається. Коротше, я бачу деякі моменти, які можна було б зробити краще, але в принципі я задоволена.
Мені так подобається, як потім на монтажі я дивлюся на те, що я робила, і воно все так виглядає легко та невимушено. Я зараз подивилася, скільки часу мене зайняло те, щоб просто обвести цього малюсінького хлопчика, який розміром 2 на 2 приблизно. 8 хвилин я оцим займалася. Напевно, хвилин 6 з них я обмокувала пензлик так, щоб на ньому було достатня кількість фарби, щоб не було такої бульки на кінці, яка потім зробить лінію товстою, тобто залишить таку кляксу. Але більше за все я, напевно, парилася з цим текстом, тому що, окрім того, що воно залишилось, типу, дуже нерівним через те, що це була здебільшого акрилова фарба, а не акрилова гуаш, яку я використовую для того, щоб, ось, наприклад, цього всього хлопчика я малювала акриловою гуашю, і можна чітко побачити, наскільки вони відрізняються за текстурою. Але ця обводка, боже мій, вона мене з розуму мало не звела. У мене лінії, я під кінець просто психанула вже і малювала, як малюється, навіть не старалася робити тонесеньким і рівнесеньким. Чисто подумала, що вже потім замалюю, якось зафарбую залишками фарби, тому що, не знаю, якось воно дуже сильно коряво в мене виходило. І третя та четверта трілочки – це теж з аніме. Я хотіла зробити їх, типу, однакові, як соусниці вони виглядають. Якщо б в мене були матеріали, і щоб зробити їх можна було б з, типу, глини, з якої можна їсти, це було б прикольно зробити такі трілочки для їжі. Але в мене тільки для декорації є глина і можливість щось робити з нею. Тому я не знаю, сюди можна кидати ключі чи щось таке. Значить, я хотіла зробити дві однакові квадратні тарілочки, і посередині в них будуть японські іерогліфи. Один значить гріх, інший значить punishment. Я забула українське слово. Це значить в одного з персонажів на руках, на іншій стороні долоні є такі татуювання. І вони мені дуже сподобалися, я подумала, що прикольно було б зробити з ними на такі тарілочки. Я ще дуже-дуже довго думала про те, яким кольором зробити борт. Я думала, може, чорним, але мені здавалося занадто багато чорного. Потім думала, золотим. Мені навіть подарували золото, типу, сусальне, я не знаю, як це називається, це були листи оці золоті, які використовуються в крафтах. Коротше, я думала, може, з золотом зробити цей борт. Потім подумала, що, може, це занадто якось. Ще була ідея зробити червоним, і так я й робила, тому що, не знаю, подумала про ці всі ворота японські червоні, іерогліфи, мені здалося, воно буде пасувати одне одному. В принципі, мені здається, так воно і є, але я не знаю, як би інші кольори виглядали, тому... В принципі, ми закінчили. Я задоволена всіма тарілками, але після того, як я їх доробила, пройшов деякий час, я думаю, блін, можна було зробити краще, але це вже, напевно, мої ці загони. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. Гарного вам дня, наскільки це можливо. Побачимося в наступному відео. Бувайте!